На зупинку транспорту «Порт» кінцеву 89-го маршруту підходить запоріжець Владислав Киящук. Сюди чоловіку довелося йти з проспекту Металургів, адже, за його словами, дістатись транспортом звідти проблематично. Я буваю по ділам на Металургах. Я буваю у справах на Металургів. Звідти зараз поїхати неможливо, тому що знову ж таки маршрутки вже забиті. Металургів ніби початок маршруту, центр міста, але сісти у 89-й далеко назавжди виходить. Тому з Металургів доводиться пішки йти у порт. Тут я 100% знаю, що якщо тут буде хоч якась маршрутка, то я на ній поїду. Якщо не буде маршруток, доведеться їхати до Лахті і там вже ловити щось, що проїжджає. Будь-який маршрут. Але мені підходить лише 89-й. Я живу на його кінцевій. Важко дістатись до центру міста із Шевченківського району, каже запоріжець. Він проживає на 3-му Шевченківському, працює у районі зупинки транспорту вулиця Гагаріна. Якщо доїхати на роботу простіше, тому що їдеш з кінцевої, то поїхати з Гагаріна після роботи вже нереально, тому що маршрутки, навіть якщо є, вони забиті. 10 осіб і все, водії не зупиняються, маршрутка проноситься повз. Іти на іншу зупинку, на Україну, на фестивальну, також марно, тому що не знаєш, де люди виходитимуть. Він може проїхати і Україну, і фестивальну, може зупинитись де завгодно. Де у нього хтось виходить, там він підбере наступного. А на кожній зупинці збирається по декілька черг. Вчора на роботу добирався до обіду, мені потрібно було на зміну. 89-х стояла ціла грядка. 6-7 маршруток, ніхто не їхав. Я простояв 20 хвилин. В результаті довелось їхати на іншому маршруті, на 23-му, який їде лише до Лахті, а від Лахті до Гагаріна добирався вже пішки. Маршрутки і раніше були забиті, а під час карантину беруть лише 10 осіб. Народу багато, тому сісти фактично нереально. Після майже 20-хвилинного очікування Владислав таки поїхав на необхідному маршрутному таксі. Кореспонденти Суспільного відвідали місце розташування деякого громадського транспорту. Ми знаходимося на території відстою маршрутних таксі. Наразі тут знаходиться лише 2 транспортних засоби, які виїжджають на різні маршрути. Про кількість деяких маршрутних таксі, що курсують, зокрема, і щодо 89-го маршруту, кореспонденти Суспільного дізналися в управлінні з питань транспортного забезпечення та зв'язку Запорізької міської ради. Там повідомили, що сьогодні на 89-му маршруті замість 23 одиниць курсувало 12, і то лише у час пік. У міжпіковий час їхня кількість була мінімальною. А це вже зупинка транспорту площа Запорізька. Запоріжанку Світлану Васильченко у транспорт не беруть. Жінка каже, проблеми з проїздом у неї виникли відтоді, коли запровадили проїзд лише за наявності спеціальних довідок. Ми зіткнулися з проблемою. Моя онучка вже тиждень лежить у 5-й дитячій лікарні. Донька живе на Бородинському. Зараз у транспорт без довідки не пускають. Де нам взяти документ? Нам щодня в лікарню треба возити гроші. Я йду з України пішки, донька йде пішки з Бородинського, щоб ми гроші одна одній дали. А потім їй повертатись назад на Бородинський, а з Бородинського їхати на Бабурку. Поясніть, що ми маємо робити? Засновник одного з підприємств-перевізників Леонід Фельський у коментарі кореспондентам Суспільного зазначив, що нині виїжджати на маршрути невигідно, тим більше масово. У нашій ситуації можу сказати, нам вигідніше не працювати зовсім, тому що каси немає, економіки немає, зарплату платити нема чим, грошей на паливо немає. Ось така ситуація. А чи обіцяла місцева влада якось відшкодовувати ці збитки? Це не було навіть такого розмови. Навіть розмови такої не було. Зараз всім важко, тож говорити про це якось недоречно. Поки тримаємося на плаву, але гадаю, що недовго. Одне з двох: або залишимося на плаву, або потонемо. В управлінні з питань транспортного забезпечення та зв'язку Запорізької міської ради повідомили, що ситуацію з громадським транспортом щодня моніторять та аналізують. Тому кількість транспортних засобів на маршрутах міста щодня може змінюватися. Анастасія Шевченко, Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.